Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала російську агентурну мережу, яку ворог перекинув до різних регіонів України. До її складу входило семеро ув'язнених, які перебували на територіях виправних установ Київської, Харківської, Дніпропетровської та Чернігівської областей, куди вони прибули після етапування із тюрем тимчасово окупованої Луганщини. Усім їм залишався мінімальний срок за ґратами, тож ФСБ завербувала зеків і підказала їм попросити Україну про переведення із тюрем тимчасово окупованої Луганщини, як це передбачає закон. Після закінчення терміну ув'язнення нові агенти РФ мали виконувати ворожі завдання проти України. Як встановила СБУ, куратором цієї мережі виявився начальник оперативної часті із правітельної колонії номер 38 терористичної організації ЛНР. Свої дії він координував із кадровими співробітниками ФСБ. Зокрема, тюремник через психологічний тиск і погрози фізичної розправи схиляв засуджених підписати зобов'язання щодо негласного співробітництва з окупантами. Тільки за такої умови він гарантував їм переведення до виправних установ на підконтрольній українській владі території. Таким чином він сформував агентурну мережу, яка мала збирати інформацію про місця дислокації та переміщення підрозділів сил оборони у прифронтових районах України. На волі з ними мав зв'язатися через анонімні месенджери представник ФСБ і назвати заздалегідь обумовлений пароль. Агресор планував використати цей канал зв'язку для отримання розвідданих. Проте співробітники Служби безпеки спрацювали на випередження, своєчасно викрили російську агентуру і тим самим зірвали плани ворога щодо одержання розвідувальної інформації. Наразі ворожому вербувальнику заочно повідомлено про підозру за частиною 1 статті 258 прим. 3, а це створення терористичної групи чи терористичної організації. Крім того, СБУ встановила особи та місця перебування всіх організаторів злочину, які знаходяться на тимчасово окупованій території Луганщини. Тривають комплексні заходи для притягнення їх до відповідальності за злочини проти державної безпеки України.